Якщо закон набере чинності, то жителі багатоповерхівок, за словами посадовців, зможуть вирішувати самі, хто і за якою ціною буде обслуговувати їхні помешкання. Тобто на зміну ЖЕКам прийдуть об'єднання співвласників багатоквартирних будинків або керуючі компанії, якщо мешканці квартир не зможуть домовитись між собою. Якщо цей закон війде в дію, значить люди мають самі собі допомагати. Тобто в них має бути з'явитися ініціатива. Якщо їх на сьогоднішній день не влаштовує робота ЖЕК, так будемо казати, значить, вони на сьогоднішній день отримують можливість самі управляти своїм будинком. В управлінні ЖКГ радять, нового закону не треба лякатися. Адже ті кошти, котрі сьогодні йдуть ЖЕКам, залишаться у кишені громадян і можуть бути витрачені на розв'язання комунальних проблем. Також суттєвою допомогою можуть бути і субсидії. Людям потрібно готуватись до того, що вони мають самі керувати своїм будинком. Відповідно, це нелегко. Відповідно, не у всіх будинках є ініціативні групи, не багато ініціативних людей, але все ж таки потрібно буде вишукувати. І згідно закону, якщо люди самі собі не оберуть управляючого, це має надати міська влада. Пересічні подоляни, з якими нам вдалося поспілкуватися, до комунальної реформи ставляться з розумінням, але висловлюють побажання, щоб її втілення було продуманим. В принципі, позитивно, але я вважаю, що це має бути в майбутньому, тобто до цього треба підготуватись, тому що люди ще в нас не настільки ініціативні, щоб самим забезпечувати всі ці комунальні послуги. Я думаю, що нормально буде, якщо всі будуть платити і гроші, і будуть гроші йти на будинок, на наші квартири, то це нормально? Є дві сторони. Є нові дома, новострої, а є старі строї. Якщо ЖЕКи допоможуть і влада відреставрувати старі будинки, ну це буде позитивно. Також слід пам'ятати, створення ОСББ – це можливість якіснішого обслуговування свого будинку та контроль за використанням коштів. В чому особливість ОСББ? Що він спокійно може вибирати собі з цих надавачів послуг потрібного. Якщо надавач послуг його не задовольняє, він бере другого надавача і вибирає найкращого. Що стосується робітників ЖЕКів, то вони навряд чи опиняться за бортом, прогнозують чиновники. При реформуванні буде в місті утворена нова структура у вигляді комунального підприємства, яке зможе надавати послуги по утриманню цих житлових будинків, тому що, скажімо прямо, не всі мешканці зможуть своїми силами утримувати ці будинки. Кирило Фільчаков, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.